Через роки не згасає пам'ять про друга і побратима. На стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокадацьке Дніпра відбувся традиційний черговий 10-й за ліком ювілейний турнір з футболу Кубок пам'яті Антона Камінського, який загинув серед інших десантників у 2014 році у ході проведення антитерористичної операції у боях за місто Шахтарськ, за що посмертно був удостоєний ордену за мужність 3-го ступеня. У нинішніх змаганнях, організаторами яких, як і у всіх попередніх, виступили друзі героя, взяли участь 8 аматорських команд. На попередньому етапі вони зіграли за коловою системою у 2 квартетах, після чого у відповідності до зайнятих там місць у стикових поєдинках з'ясували володарів золотих і бронзових нагород. Зібралось дуже багато команд, які відгукнулись на наше прохання, щоб почтити пам'ять наших загиблих воїнів. Дуже їм вдячні за це. І хотілося б подякувати нашим Збройним силам ЗСУ за те, що вони дають нам таку змогу проводити такі турніри. У матчі за бронзові медалі все вирішилося у основний час зустрічі, де One Fire у відповідності до своєї назви у вогні, щоправда спокійніше, але впевнено 2-0 був сильнішим від Абсолюта. Що стосується фінального поєдинку, то попри зусилля обох команд, володаря золотих нагород довелося засовувати у серії після матчевих пенальті, до якої вони підійшли без забитих голів з нульовою нічиєю. Героєм футбольної лотереї став найдосвідченіший та найкваліфікованіший за статусом гравець Сазана голкіпер Луговський, який свого часу встиг пограти за низку колективів професійних клубів. Попри те, що він зі старту власним ударом з позначки запустив шкіряного повз ворота, далі Максим сповна проявив свій хист вже на лінії площини білого прямокутника, що в підсумку і зумовило звитягу його команди, яка таким чином з другої спроби після срібних відзнак минулого року нині нарешті святкувала успіх, здобувши золоті. Успіх того, що команда... Колектив весь сплочений, то есть уже не первый рік играем на цьому турнірі. Вот. Прошлый год показав, що зайняли второе місце, програли Сухачевки, зробили определенні виводи, вот, і как бы собралися і поборолись за перше місце. На початку стислої урочистої церемонії нагородження ініціаторам і засновникам та учасникам турніру подякував за пам'ять про Антона Камінського голова ветеранів Афганістану та малих локальних війн Новокадацького району Вадим Сокіл, після чого організатори першими вшанували відзнаками кращих гравців з кожної 8 команд. Бронзові медалі стали надбанням One Fire, і варто тільки здогадуватися, чи принесли вони вогняним задоволення чи ні. Зрештою, враховуючи, що інші 5 їхніх суперників залишилися ні з чим, мабуть, так. Олімпік мав задовільнитися срібними нагородами, втім у нього є яскравий промовистий приклад свого суперника по звітному фіналу Сазану, який минулоріч також був другим, а нині, зціпивши зуби, він зміг досягти бажаного і став переможцем 10-го ювілейного кубка пам'яті Антона Камінського, поклавши до нього золоті медалі чемпіонів.